Нам вдалося налагодити добру роботу. Відбулися дві колегії. Одна у нас тут, в області, де ми підводили підсумки. Друга на загальноукраїнському рівні, де підводили підсумки роботи територіальних управлінь. І до нас не було претензій, що радує, що свідчить про те, що ми працюємо добре. А якщо є якісь критичні зауваження, ми їх оперативно відпрацьовуємо і виправляємо. Що стосується цифр, мабуть, буде цікаво. Я завжди зважаю на той період, за який я відповідаю, тому я хотів би прозвітувати про той період. Це динаміка надходжень до державного бюджету. За другу половину 2014 року. І ми бачимо яскраву картину, як вона зростає у порівнянні, особливо що стосується, у порівнянні місяць до місяця, тобто місяць 2014 року до 2013, і відповідний грудень до грудня, листопад до листопада, жовтень до жовтня. І можна би було сказати, що ми тільки працювали на державний бюджет, так? Ну, у відсотках, там, наприклад, вересень до вересня плюс 113, жовтень до жовтня плюс 122,9, листопад до листопада 132,5, грудень до грудня 173,1. Це у відсотках. Якщо би така ж картина не спостерігалася до надходжень до обласного бюджету. Така ж картина приблизно і до місцевих бюджетів. Це надходження до бюджетів. Це найважливіший чинник, за яким можна оцінювати нашу роботу, позитив чи негатив. Але, звичайно, що дуже важливо, щоб нас розумів бізнес, в основному, щоб розуміли платники податків. Тому ми старалися налагодити роботу так, щоб нас розуміли і добровільно сплачували, справно сплачували до бюджету. Тому понад 90% – це добровільно сплачені платежі. А що відбувалося, коли ми виходили на планові перевірки? Так от, бо ж коли виходить податкова на перевірку, всі переживають. Оскільки в нас відбулося було доброзичливе ставлення, то перевірок ми зменшили на третину, а до нарахувань у бюджет відбулося плюс ще раз так, у два рази більше. Правда. Будьте здорові. А що стосується скарг, то за минулий рік їх всього на дії податківців було 11 за рік. Тобто це свідчить про те, що ми доброзичливо ставилися до платників, а платники добросовісно сплачували до бюджету. Ми й надалі будемо працювати в інтересах територіальної громади, хто б що там нам не говорив і не мав наміру впливати на дії територіального органу Державної фіскальної служби. А про нашу принципову позицію уже мали можливість переконатися ті, хто грався з законом. І ті події, які свідчать про діяльність нашої податкової міліції, засвідчують якраз про яскраві приклади нашої успішної роботи, що свідчить про те, що ми не пішли на якийсь зговір, уступки, а зайняли принципову позицію. Ви знаєте всі, що в минулому році був хлопнутий, хотів сказати, вибачте за сленг. Припинено діяльність конвертаційного центру в Чернівецькій області, де величезна кількість печаток, там бухгалтерських документів вилучено, в тому числі і грошових коштів. Це яскравий приклад наших діяльності наших податкових міліціонерів, оперативників, так? Крім того, вийшли сюди до нас на прес-конференцію, бачили, у дворі у нас стоїть велика машина така, так? Так ось, нещодавно в кузові цієї машини, ну, так небагато, немало, мільйон доларів. Точніше, товару на мільйон доларів. Спокуса серйозна, так? Це теж наші співробітники здійснили цілий ряд заходів для того, щоб припинити цю протиправну діяльність і передати матеріали до суду. Тому, будь ласка, я закликаю вас відслідкувати подальший рух цих матеріалів і щоб ті товари, які були затримані,
і які під час дослідчих всіх дій вважаються такими, які не мали права на рух в Україні і на торги, на продаж в Україні, щоб вони були знищені.